Всім привіт, всім гарного дня. Чуєте? У мене півень великий є. Він кукурікає. Красавчик. Чую, щось хтось видує. Що то таке? Вчиться мій півень кукурікати. То вам не шуточки. Красавчик. Я його хочу тримати. І того сірого, он диво, що під стіною, під сіткою ходить. Сивий такий. Їх двох планую тримати. Одного до там тих курей взяти, а другий буде з тими курми. Тут більше легорнів, тут буде легорн, а той сивий до там тих піде. Рижих. Ось так. Бачите, їдять. Мої курочки, ну що там, хто скаже, ростуть, не ростуть. Вроді налічила 12 курочок. Тутечка. Ну, не знаю, ще дві під знаком питання, чи то курочки, чи то не курочки. Є щось 5 чи 6 тих легорнів курочок. Ось такі-то діла у нас. Сир доїдають мої курочки. Красунечки. Та є то таке, бачите. Сир я їм даю з вітаміном. Час від часу даю вітамін їм туди. Та ото рижа, така як дрохва, має знизу таку бороду. О, і котра ще, котра здесь чубата. А вон там того сіра. Чубата теж таку бороду має. То курочка. Ця рижа тільки просто дуже чубата. Ото що гечечку їсть. Їдять гечечку. Ось так. Ну, те мале курчато, то якийсь концерт. Ну, з одного, воно вже трошки підросло. Так? Що заглядаєш? Ось так. Яр лежить мій. Гусі мої блудять. Да? Гусі-лебеді. Що? Що мої гусі-лебеді? Ну, а тут мої курочки, красунечки, там ті десь там під комору пішли, що я купила. Зерно в них стоїть, сир в них є. Хто там казав, що мої кури бідують? Не зараз герої, я вже сивих від них забрала, їх вже ніхто не смикає. Вже поростати починає він. Ось так. Так, півний красавчик? Красавчик. Ух, красавчик. Поважний дядько. Да, Тусько? Там ті купляні теж вже коло них. Красавчик малий. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Так? Що? А ти що? Ні. Бульдог ти малий. Я їх вже повичесувала, вони вже в мене красавчики, повилинювали. Ай, красавчики, шерсть гарна. Так, ні, нема чого скакати мені на руки. Ні, навіть і не думай. Ага. Що в бані? Так. Підперти треба. Так. Хто там? Питав мене, що коза, дуже коза суха, і зерно їсть, молока дає добре і здорове, але дуже худа, страшно худа. Костомахи і шкіра, не знаємо, що з нею робити. Нічого з нею не робити. Що в неї? Шерсть гарна, і коза добре доїться, і здорова. Ось то. Ні, цій не треба робити. У мене моя лапочка ось то стоїть під стіною. Вони пастися пішли. О. Вона той у мене як шкілет. Ну це не означає, що вона у мене не доглянута. Шерсть на ній гарна, блискуща. І все. Так що ніч страшного в тому нема. Просто коза, все. Всю свою силу.
віддає у молоко. І навіть якщо вона кітна, то вона віддає також все козенятам. Ось. І через те вона у вас худовата. Якщо ви все правильно робите, якщо ви проголистогонили все, то нема чого переживати, що вона худовата. Я дві відри не беру зараз, бо я ще не маю здоров'я. То ходжу, по пів відра ношу. Ну і що? Зараз ви не почекайте. Та й таке то. Це є нормально, є такі кози, які худі, страшні робляться, як доїться. А як кітні ходять, знову ж таки худі, страшні. Бо віддають все козенятам. Ось. Так що є таке. І це ні страшного. Так. Чи зараз зменшили кози молоко? Зараз у нас яке 28 чи що? Не пам'ятаю, яке чи 27 липня. Так, зменшили люди. Кози дуже зараз зменшили молоко. О. Вже така пора, що вже кози молоко зменшують вже. То кажуть, серпень місяць на носі. Ось. І вони зменшують. Трава вже не та. От. Соковита. Вже все. Надої будуть тільки падати. Діло йде до зими. Цей горшок на три відрі. А такий щупком набираю, то на чотири відрі. О. Так, це. Моїм козулькам. Мазулькам. Козлові треба трошки менше давати, бо він вредний в мене. Пастися зовсім не хоче, паскудник. Ой, так, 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 то козлове, а то киціне. Ось так. Їм даю їсти своїм козам. Ось так вони в мене хамкають, чамкають, ням-ням-нямкають. Ой. Я думаю, що я зблудила чи ні. О, подавати їм їстоньки. Зараз треба доску прибити. Паскудний козел. Цієї ночі мені відв'язався. І пристав до моїх козів. Вони доски відірвали. Мені тут одну поперечину. Відірвали отут дощину. Зараз треба прибити. Та й ото таке. О. От, ось так. Всім поставила їсти. Зараз ще козенятам зерно всиплю. Бо питали, а сипеш зерно? Сиплю. А як ж? Ось такий горшок. Четверо і троє на семеро козенят. Так. Ні, нема. Бо часом заточить жопу і сюди гороху насиплять в корито своє. То я. Мушу вибрати, бо вони тут їсти не хочуть, бачите? Ось все висипало. Все зерно. І усе, все. Козам їсти дано, а в обід даю гичку. Так, а тепер мені ще треба дати моїм хрушкам. Хрушкам, хрушкам. О. Ой! Полетів телефон. Добре, що не в воду. От то туди. Знаєш ти, як мій. Зігнулася, зачепила.
ось таке дроблене зерно. Це, можна сказати, сама мука. Я висіваю, чи там малі висівають, курчатам крупи, а свині, великі і малим поросятам, ось це ось ця мука. Ось ця мука дається. Та й таке то. Це поросята. Пів відерця 5-літрового. А це кабанові 5 літрів. Це відро, тут то якраз 5 літрів йому дає. Своєму великому кабанові. Ось так. Більше, так як не жарко на дворі, то даю менше пити. А так даю більше сироватки йому, бо він пити хоче. Більше, то даю більше. І все, зараз я викину, піду. Кину по цілому кабачку. От, і хай хрумають. Вони вже заглядають за їдлом. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього всім найкращого.